Вітаю всіх, друзі. Щодо спроби анексії Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізьких областей, про яку заявив Путін, то це нічого більше, ніж звичайна хвора фантазія хворих росіян. Для нас, українців, це абсолютно нічого не змінює. Більше того, для українських військових це абсолютно нічого не змінює. Ми будемо повертати та звільняти абсолютно всі окуповані території. Ми вже бачили, на що здатні росіяни. Сотні ракет по мирних містах, погрози ядерною зброєю, натовп з гвалтівників та мародерів, які одразу втікають, як тільки зав'язується реальний справжній бій. Ми ж будемо повертати всі території, при цьому вбиваючи максимальну кількість росіян, які прийшли на нашу землю. А всі ці фейкові референдуми, погрози ядерною зброєю, часткова мобілізація – все це лише поглиблює ізоляцію та пришвидшує руйнування Російської Федерації. Нам же, в свою чергу, треба боротися за своє та повертати своє.